Слава Україні, шановна громада! Ви дивитеся «Час онлайн». Мене звати Марія Скивінська, і мені надзвичайно приємно сьогодні вітати нашого шановного гостя. Це Ігор Кондратюк, людина, яка не потребує представлення, але все-таки нагадаю, що це продюсер, телеведучий, мій колега. Дуже приємно вас бачити знову на п'ятому. Вітаю, пане Ігор. Привіт, Марія. Вибач, що я не можу з тобою бути в студії, просто я не встиг на під'їхати. Але все рівно приємно, все-таки бачимо один одного, трошки поговоримо. Тож, сьогодні ми поговоримо про скандали, які відбуваються в Україні. У нас триває війна, але все-таки Фейсбук, спільнота і наші соцмережі, вони не вщухають. Але ось є новина з країни-агресора. В Москві мав відбутися концерт, я скажу, до роковин окупації, так, але вони його відмінили через загрозу терактів. А скажіть, будь ласка, пане Ігоре, невже така велика і могутня країна, як вони себе позиціонують, все-таки боїться терактів? І чому це раптом? Я думаю, що вони, я дуже хочу на це сподіватися, останній такий концерт для хворих на імперську бацилу, концерт хворих імперців провели в минулому році, і він був у них не крайній, як кажуть парашутисти і льотчики, а він був останній. Вони вже зрозуміли, що з рідної говіні Крим скоро вже перейде в свою історичну, на історичну мапу на територію України, якій він належить згідно всіх міжнародних законів. І я думаю, тому оця якась погроза, загроза, не знаю, терористична, ППОшна, якась іще у Путіна там пронос, я не знаю. Це не має значення. Має значення тільки те, що цього концерту не буде. І слава Богу, і нарешті ця гедота не буде морочити голови росіянам пропагандою, хоча, вибачте, може вище дах. Вона з вух лізе в них, ця пропаганда. Мабуть, а до речі, це може бути єдиною причиною. І найважливішою іншою причиною. Просто не на часі, воно нічого не зіграє. І навіть пройде там на рівні шуму. А тут, насправді, я хотіла би, може, такі дві причини назвати це для себе те, що я бачу. По-перше, хороший показник, що вони почали боятися, тому що ці істоти розуміють тільки мову страху, як ми бачимо. Так? Тобто вони починають боятися, вони відчувають, що для них, для їхнього життя існування є. Це не життя, то існування є небезпека. І другий момент, можливо, вже скоро і не буде чого їм, скажімо так, святкувати. Тобто те, що ви сказали, ну, я ж кажу, що да, це йде до того. Крим повернеться. Це йде до того. Я, чесно кажучи, не розділяю з тобою твою думку про те, що вони чогось бояться. По-моєму, їм все трошки пофігу. Якби їм треба було зігнати Лужники, там не так багато народу, треба 70 тисяч. Мабуть, в 10-мільйонній Москві і московських околицях. І вони б зігнали. Просто, а нафіга, виникає питання. Так що я думаю, що це перше питання, а других може бути багато причин, ми не знаємо. Ну, наприклад, Путін точно не може брати участь на заяві. Один з Путінів, за версією Буданова. Один з Путінів, за версією Буданова. Так. Жоден не може мати. У кожного будуть в цей момент якісь справи нагальні, розумієш? Так, один з Путінів, за інформацією, яка з'явилася в ЗМІ, планує поїздку до окупованого Криму. Як ви вважаєте, чи можливо, що там в цей момент дуже зручно станеться бавовна? Так, да, звичайно. В Криму в березні бавовна, як відомо, розквітає, вибухає. Вони ж трошки лопаються, ці такі квіточки бавовни. Я дуже на це сподіваюся. Я сподіваюся, що Святий Хаймарс до нього прилетить і спитає, як діла, як справа, якщо він встигне щось відповісти. Це було би прекрасно. Причому це було б, на мій глибокий погляд, взагалі без ніякої відповіді Росії. От я дотримуюсь думки, що в випадку смерті того офіційного Путіна, який вже буде в Криму, мабуть, офіційний, нічого не відбудеться, крім того, що росіяни заберуть свої манатки і мокрі штани вагнерівців, і всі вийдуть. Тобто у мене немає взагалі іншого ніякого питання. Я думаю, що це така шкатулка, яка зупиняється, коли відрізають голову їхньому найагресивнішому психопату. Тому це буде прекрасна історія. Ні заяв не буде. Ні, ну будуть заяви якісь, але це буде буря у тазіку з водою.
Тому це потрібно зробити, і я думаю, це всі розвідки України, і не лише України, знають. Ну, будемо сподіватися, що все-таки, як ви кажете, Секретар Я думаю, Маск що він не приїде. да, Я доставить думаю, що він не кликуть. приїде з тих Не же, приїде? Не приїде. ну, з тих же причин, що концерт відмінили. Ну, тобто, ймовірність, ну, не знаю, там, 50 на 50. Але, скажуть, терористична загроза. Стоп, так сьогодні ж передали зранку, що в Перевальському, де розташована якась окупаційна бригада морських піхотинців, чи котиків, чи як вона називається, російських, там відбулася якась бавовна за 180 кілометрів від українського кордону. 180 кілометрів для того озброєння, про яке ми офіційно знаємо, це дуже велика відстань. Відповідно, це може бути зроблено ними самими для того, щоб Путін написав ні, небезпечно. А ще вони зроблять якийсь вибух там в Більбеку чи десь ще, де вони підготовлені ці псевдоцілі і скажуть ні, Путін тому не приїхав, тому що було два терористичних акти України. Все. А я не знаю, що на 180 кілометрів в Україні є. Вроді ж афганці не далися. Чи дали? Коротше, невідомо. Давай можемо поспорити з тобою на 10 гривень. Я думаю, що він не приїде, буде ще один. Добре, я тоді буду якби в опозиції, скажу, що приїде, і буду сподіватися, що квиточки від хай Марс доставить квиточки на концерт Кобзона якраз туди. Ну я оптимістка до Ой, кінця. да, там вже, да. Добре, хорошо, добре, давай. Так, але взагалі, пане Ігоре, от дивіться, така ситуація складається не тільки з їхнім фюрером, а якщо звернути увагу на поведінку, наприклад, нашого генштабу і генерали армії України, дуже часто це взагалі за звичку в них входить, що вони в самі найгарячіші точки приїжджають і дивляться, що відбувається. Тобто вони хочуть бачити на місці, розбираються, яка ситуація, який стан бійців, який стан зі зброєю, щоб бачити ситуацію з місця подій. Тобто, все-таки, щоб у них вона була типу, як найточніша. Але зі сторони окупанта інформація про те, що генерали приїжджають напередок, це дуже зрідка. І тільки, здається, можливо, в них один є такий відбитий Пригожин, який там заявляє, що він десь там був, ну, типу, з його слів. От як ви вважаєте, чому така поведінка їхнього військового керівництва? Я не військовий, тим паче я не військовий, який аналізує дії російських військових. Мені здається, що декілька генералів наші сили оборони, сили звільнення знищили за цей більше вже ніж рік другого етапу війни. І тому може це відповідь. По-друге, може їхні генерали. Вони вважають за необхідне бути серед такої черні, як російські солдати. Тим паче серед них зараз дуже великий відсоток рецидивістів, вбивців, ґвалтівників. Вони ще нечаянно можуть і генерала там десь, коротше, не будемо казати, що пришить, скажімо так. Тому це страшно їздити до російських солдат напередок. Це по-перше. По-друге, ну, може вони їздять, ми ж цього можемо не знати. І для того, щоб не розбурхувати, може у них режим секретності кращий, ніж у нас. Ну, з іншого боку, наші генерали роблять правильно, тому що якщо не їздити через рік після початку, де раніше, то треба ж мотивувати бійців, треба їм реально не тільки бійців, а й командирів там на місцях якісь історії розповідати. Хоча вони всі, звичайно, в онлайні, вони, звичайно, в контакті, але тим не менше. Ну, мені здається, це такий героїзм наших військових, і наші військові, ті, які зараз командують, вони пройшли з 2014 року вже і Крим, і Рим. Відповідно, для них це не є якоюсь страшною історією виїхати з кабінету Генштабу чи Міністерства оборони, чи десь від офісів Залужного. За росіян не знаю. Так, ну добре, тоді будемо дивитися по подалі розвитку подій, але от насправді хочу запитати вашу думку. У нас нещодавно була дуже цікава розмова з військовим Сергієм Тахмазовим. Це, до речі, кінорежисер, телевізійний режисер, волонтер, і зараз він воює в Бахмуті, тобто найгарячіша точка. І він сказав, що у тимчасово ненадовго живих окупантів все-таки вони знайшли для себе нову мотивацію. Тобто раніше це було якесь освобождення. Вони щось там звільняли, вони собі уявляли. Далі це, ну, було по суті за бабло,
Тобто їхали, тому що немає де заробити, і вони наймалися, по суті, найомно. І зараз у них з'явилася нова тема – це за Васю, за Петю, за брата, за свата, якого вбили в Україні. Ну, тобто, навернули, зробили хорошого руску. От як ви вважаєте, чи довго вони вийдуть на цій мотивації, чи вдасться їм розкрутити це в своїх інформпрасках? Ну, насправді це пропаганда. В пропагандистських прасках. Не будемо називати то ЗМІ, тому що… Дивись, я розумію, що там дуже багато безмозглих людей з того боку, але навіть вони розуміють, що те, що вони роблять в Україні, це є загарбницька війна, і вони агресори. Вони можуть тут хоч вбиватися за свою сім'ю, за папу, маму, за всіх, кого знищили українські нацисти, фашисти, тобто ми з тобою і наша з тобою армія, але, ну, в їхньому розумінні, але це все не так, і вони знають, що вони окупанти. Ця історія, про яку ти сказала, про те, що вони за Васю, за Петю, це ж, я так розумію, історія зеків за третій барак, за четвертий барак, за пахана якогось. Я не знаю цю історію, це по-моєму, дурня. В цьому сенсі прекрасна ця штука про мобілізованих з Іркутська, які спочатку волали, що їх не доодягли, не доозброїли. Вони волали, їх послали і їх всіх знищили. От я не знаю. Може, їх це мотивує, що спочатку ми виступимо, а потім підемо і нас всіх уб'ють. Ну, країна орків, навіть ні, орків не треба ображати, країна російських фашистів, вона, в принципі, ордою залишилась, хоча на вулиці 21 століття. Дивись, ну, так, до них не доходить мотивація, наприклад, їхнього фюрера, який сказав, що треба звільнити до кінця зими територію Донецької, Луганської області. Зима календарна, вже 17 днів як закінчилася, сьогодні 17 березня. Але ж нічого не змінилося. І тепер уже хтось з них чи Шойгу заявив, що до кінця березня, думаю, нічого не відбудеться до кінця березня, тому що навіть Бахмут стоїть уже 9-й місяць. Це мотивації, які вони можуть казати, піднімати свій бойовий дух, але вони знають, що вони загарбники і вбивці. І вони знають, що вони не знають, навіщо їм Бахмут. От не знають, і все. Там залишилось мізер людей. Навіть якщо всі ці люди, які там, вони хочуть в Росію, то їм набагато логічніше замовити там декілька грузових Уралів і вивезти цих людей. Ці люди там, ну, за деякими оцінками складають там 5-6 тисяч. Було до сотні тисяч в агломерації Бахмута. От ці люди складають менше 10%. Я думаю, що в будь-якій країні є менше 10% людей, які хочуть кудись в іншу країну. Країну. Так, але це не означає, що... В іншу країну. Заберіть їх. Все чесно. Люди залишаться живими. Вони отримують від вас рай російського Заурал'я і крайньої півночі, а навіть Краснодарського краю, хоча навряд чи бодай одна українська людина після того, як українці було вивезено, чи вони самі виїхали по необхідності в Росію, хтось залишиться в таких благословенних місцях, як там Краснодарський край, Сочі, не знаю. Ні, все далі. До такого сходу і до Чукотки. Я впевнений, що вони не знають, навіщо їм Бахмут. Ну, вони знають, що вони знають. Нічого, що в тебе було? Спочатку я сидів без наушників, а потім наушників. Нічого. У нас фокус-покус буде. Так, зараз тільки закріпіть, якщо вам зручно було. Вибач, десь отак. Десь так. Тому я взагалі не розумію, до речі. Я взагалі не розумію мотивацію людей, які українців, які є колаборантами, здавалося, візьми, виїдь в Росію. Ну, зараз багато втікачів зі сходу України, вони виїхали в Європу. Ну, чому ви виїхали втікачами? Вам не подобається Україна? Вийдьте в Норвегію просто так. Ну, це якась просто дичина. Це доказ людської тупості, ницості, сірості взагалі, і навіть не знаю чого. І ненавиджу політиків, які цього підігрують. Українських в даному випадку. Ну,
Пане Ігоре, дивіться, я не знаю, чи це таке, я не хочу називати карму, але така дивна. От якщо звернути увагу на ті міста, які зараз найбільше нищаться окупантами, знищуються просто, ну як це практика випаленої землі, коли просто під нуль знищуються артою, винищуються цілі міста, на жаль, вже схід. Він найбільше потерпає від цього, але давайте по-чесному казати, що на Сході якраз електорат, наприклад, який більш був лояльний до Росії, так, вони там, десь був відсоток людей, які чекали Росію, так, будемо казати чесно, були у нас мітинги, коли виходили Путін, прийди, порядок наведі, вони були ініційовані Рашкою, так, але все рівно були якісь люди, які виходили, там якийсь відсоток людей цьому дійсно співпереживав. І ось можна тут сказати, що бійся своїх бажань, бо вони можуть збутися, а русський мір прийшов, але що вони отримали? Випалену землю. Маргінали є завжди, скрізь, і нині прісно, і довічно, як то кажуть. Тому маргінали не повинні впливати на побудову життя в державі в будь-якій. Росіяни інакше не можуть воювати, як воювати методом випаленої землі. Вони занадто непрофесійна армія. Вона друга армія світу вважалася до цієї війни з Україною, з Гарбінською, за кількістю військових, за озброєнням і за наявністю ядерного арсеналу. Але воювати вони не вміють, в сенсі вони, мабуть, мають боєздатні там підрозділи. І українські військові про це кажуть, що не можна зневажати ворога, але вони не вміють воювати інакше, як не знищити попасну. Ну, не існує з іншого. З іншого боку, не існує іншого способу, як знищити попасну, щоб звідти вийшла українська армія, яка захищає свою землю, тому що це її земля, тому що для українських вояків це визвольна армія, визвольна війна. Да, це дійсно дико. Це люди, які хотіли і до сих пір хочуть забрати Луганськ і Донбас під чи то свої, а в склад же Росії вже він прийняли, да, типа фейкове прийняття в Донбас, яким керує Пуширин, який виявляється бразильський громадянин. Денис Пуширин із Бразилії, де много диких обезьян, хто він такий тепер. І вони нищать при цьому цю територію. Але пояснення абсолютно не повіриш, резонне. Їм треба повністю зачистити цю територію. З цієї території, на якій неможливо жити, виїдуть українці. Або люди навіть не українці, а росіяни за національністю чи за походженням, але які були не проти жити в Україні. Там буде деякий час дикий степ, потім вони будуть відбудовувати те, що можна відбудувати, і туди заїдуть росіяни. Коли це відбудеться, невідомо. Але їхня така тактика, вона от саме така. Їм по барабану, якщо все від Маріуполя до Сватого, да, бо за Сватовим там уже сільська місцевість іде на Луганщині, буде знищено, включаючи Слов'янськ, це їхню лавру, їм реально по барабану все. Потім вони колись відбудують там щасливу нову Росію, новий ГУЛАГ. У них є ГУЛАГ на Сході, ну і був, вірніше, і тепер він буде на Заході. Це прекрасно. Це ж прекрасно, коли в знищеній попасні будуть стояти бараки, і мами і дружини засуджених там з цього боку Російської Федерації до Уралу зможуть ближче приїжджати до своїх ув'язнених. Це ж оптимальна історія для Росії. Так, ну, розумієш? Але це овологія мрії окупанта, і вони їм точно не вдасться, тому що ми бачимо, що... Ні, але в цьому їхня логіка. Українець точно поїде звідти, тому що там все розрушено, тому що коли там буде росіянин, там нічого не можна будувати. От яка логіка. В цьому сенсі поки що Криму пощастило. Але ж кримчани, у кого є мізки, повинні розуміти, що коли ми будемо звільняти Крим, то вони ж те саме зроблять з Кримом, про який вони співали осани, що це сакральне, Севастополь, Херсонес, до дупи все це. Вони ж його самі знищать. І скажуть, ну так вийшло, ну що ж. Що ж зробили? Ой, ну попали. Ой, да. Угу.
Дивіться, я маю, скажу так, маю честь говорити з нашими військовими, враховуючи мою роботу, і дуже багато з них зараз говорять, що війна не закінчиться, коли ми вийдемо на кордон 91-го року. Враховуючи того сусіда скаженого, якого ми маємо, нам треба розуміти, що ми будемо жити в ситуації постійної готовності дати відсіч, якщо ми хочемо вижити. Тому що ми бачимо, що, по суті, оцей захист, який про який розповідав окупант, по суті, все велося до знищення, до геноциду українців повністю. Повністю знищення нації. Тобто наше... Значить, ти так кажеш геноцид, а ООН так не вважає, що відбувається геноцид. ООН свої якісь критерії. У них? Ну, їхні, ну, багато, намагатися ООН, зрозуміти психічну хворобу. Мужчина заявив вчора чи позавчора, що да, що це не геноцид. А що це? Так, цікаво. А нічого. Нічого. Так, ой, так вийшло. В сенсі не геноцид. Він розбирався, якийсь такий літній чоловік, старше мене, геноцид чи не геноцид, там комісія якась, не геноцид. Ну, це як Меркель розбиралася з Путіним, поки вона правила. Вдасться його умовити на щось чи ні. Така історія. Не вдалося. Да. Ні, диви, це слушна думка. Ну, я, вибач, цю думку зараз уже, знову ж таки, і школярі знають в Україні. По всій Україні, але ця думка остаточно усіх повинна була вкорінитися з 2014 року, а саме з березня, от 9 років тому, коли вони вперше у вигляді зеленого чоловічка прийшли на Крим. Але ще раніше були ж, як то кажуть, поповзновення, да? Тузла чи бажання захопити парламент Криму, про який розказував Марчук, коли він тоді працював очільником СБУ. Це було весь час, але українська влада, ну, була недолугою, ну що можна сказати, поки не стався 14-й рік. Знову ж таки, це дивно, і да, Залужний заявив же, що ця війна буде тривати весь час, поки існує Росія в тому вигляді, в якому вона існує. А саме імперська, шовіністична, агресивна, ядерна, беззуба і безкультурна Росія. Беззуба, я маю людей без зубів. Угу. Я б ще сказала, що не маючи сенсу взагалі існування цього утворення. Вони так не вважають. То навіть і не держава. Ну, вони так не вважають, і це проблема для планети Земля. Що є держава, яка реально живе в іншому вимірі, знову ж таки цитуючи Меркель. І, ну, це велика проблема, насправді. Ця проблема раніше якось вона, знаєш, в 1917 році струсунула тим, що цій державі величезна кількістю народу і територію ще більшою сподобався соціалізм, вони його будують абсолютно диким способом. І от тепер знову не через століття всі люди бачать, що щось не то. Ми-то з вами, живучи тут і розділився в 91-му році, тут же почали відчувати, що у нас різні держави, при тому, що у нас нами правили старі партійні бонзи і червоні директори, але все одно трошечки інакша територія, інакший народ. Не знаю. Я, до речі, не прихильник того, що Росія розпадеться, це вона. Вона не повинна розпастися, у них занадто зацементовано всередині них імперська сутність. Чим їх більше, тим вони краще. Які процеси будуть? А які будуть процеси? От уявімо, наприклад, я скажу, здох Путін. Ну, так, не хочу казати. Краще, Путін. Краще, так. Що не краще, а ну, я думав, що може, знаєш, що відбудеться. Відбудеться захоплення місцевими князьками, місцевими так званими елітами імперськими територій, ядерною зброєю, яка там у них, хоча ядерна зброя захоплена, вона безглузда, і треба ще вміти запускати, що називається. Може якось так. Я не вірю в визвольні рухи на тій території, там, за будь-що, навіть за встановлення нової влади, умовного Навального, так? Тому що, ну, наскільки все поле вичищено, що хороші росіяни наразі лише ці або 200, або ті, хто воюють в складі України проти свого ж імперського російського фашизму, нацизму.
Дуже печальна там картина, при тому, що да, ми суб'єктивні, ми сидимо тут у нас, ми дивимося наші новини, коментарі наших українських військових, політиків і так далі, і ми трошки суб'єктивні, ну, але ми найбільше відчуваємо об'єктивність і суб'єктивність Росії і її дій. Ну, тобто це, скоріше всього, якісь між собойчики будуть, так? І, по суті, вони потім виведуть Може посла бути між нового собойчика. Князька. Нового князька. Ну, так, да, от окей. Сканає Путін, в Москві не розберіха. Невже Кадиров не захоче ствердження своєї влади там, на Кавказі, такої, щоб той, хто новий прийде, щоб до нього не мав можливості взагалі ніяк під'їхати? Ми не можемо це говорити. Ти розумієш, ми з тобою настільки далекі від розуміння російського політикуму, окрім того, що це лайно політикум, який підтримує вбивства, просто любителів вбивства. Росія – це така клуб по інтересам. Інтерес називається більше народу вбити за кордоном, чужих людей. От, вони всі там люблять вбивати, вбивці. Але я не відношусь до тих, хто каже, що Росія розправляє. Ні, Москва вміє. Москва вміє згуртовувати на імперських цих слоганах. На імперській пропаганді вона вміє, да, вона вміє згуртовувати величезну кількість народу. Українці, до речі, серед них теж. Ти чула якийсь голос від тих мільйонів українців, які бусімто живуть в Росії, працюють, не знаю, що вони там роблять? Мені здається, ті, хто розуміє діч того, що відбувається, вони вже давно виїхали, а ті, що там лишилися, ну, напевно, їм норм. Не знаю. Я не знаю. Ну, слухай, не мільйони ж виїхали. Окей, мільйон. Ну, пару мільйонів виїхали. І 140-120, невідомо, скільки їх там, до речі. Все одно дичі набагато більше. Бо кому вони потрібні в світі? Ну, вийдуть 10 мільйонів. Кому вони потрібні? Там 2 мільйони сирійців від осади втікли, і то жах, бо, типу, вся Європа на вухах. А тут такі ж, ну, такі ж дикі. Вони ж в Берліні за Путіна проводять ці демонстрації. Так що це зараза, яку треба не пускати категорично. Я вангую, що скоро будуть існувати в Європі закони, які заборонятимуть еміграцію росіян. Ну, окрім якихось супервчених, суперпрофесіоналів, не знаєте. Ви маєте на увазі, що європейці надивилися на те, що відбувається, все-таки зроблять висновки і дійсно цей закон ведуть, що дійсно не ну, слухай, було доведено, по-моєму, розслідники чи Білінгкета, чи кого було доведено, що оці масові протести, наймасовіші за останні роки у Франції, жовтих жилетів, вони фінансувалися в тому числі Росією. Про що мова? Це всі знають. Це відомо. Ну, цю інформацію оприлюднили, значить, це не є такою інформацією, якою володіє лише розвідка французька там, чи якась європейська Інтерпол, Європол. Вони шатають світ, вони Брексіт фінансували, це доведено теж. Вони фінансують все, що послаблює Європу, Америку, що завгодно. Ну, то я так думаю, що все-таки Європа, вона дуже повільно розкачується, ми це бачимо, але все-таки висновки вони роблять. Хочеться вірити. І все-таки хочеться вірити, а ми з тобою хочемо вірити в це, так. Да. Так, але а тепер про росіян, які виїхали. У нас нещодавно відбувся великий-великий скандал, який тут всіх трошечки так поставило поняття, як мінімум, нерозуміння. Російський режисер з громадянством США Олександр Молочніков вирішив знімати в Україні ігровий фільм про дітей з Бахмуту. От. І з його слів, як він стверджує, для цього він заручився підтримкою Офісу Президента і, напевно, Мінкульту. В свою чергу і Мінкульт, і Офіс Президента, вони не підтверджують інформацію, кажуть, що взагалі вперше чують і нічого про це не знають. Взагалі, як таке може відбутися? І типу зйомки ці мали відбутися в одному з зруйнованих будинків Київській області. Що за сюр? І чи можливо дивись, не узгодити такі речі от взагалі? Ти знаєш, я постав останню інформацію, що це все не відбудеться. Він відмовився. Ну, бо стався скандал, напевне. Ну, я думаю, якби про це да, просто... стався скандал. І скандал стався на рівні як спільноти в соцмережах української, адекватної, як то так би мовити,
так і на рівні кастингів дітей, яких туди робили кастинги, тому що фільм короткометражний, але ігровий, він не документальний. І коли мами дітей там чи промов, чи ну і діти навіть дізнавалися, що знімає росіянин, вони були в шоці. Тому що, в принципі, він же ж типу, має громадянство США і там фінансування цього фільму якесь закордонне. Але вони категорично, там, грубими словами, нецензурними, почали посилати цю історію, коли дізналися, що цей режисер з Росії. І, до речі, я прочитав на одному сайті, що цей режисер, який викладав хлопчика і дівчину, які стоять. Ну, обнімаються і на хлопчик український прапор, на дівчині російський прапор. І тоді це був дуже великий хейт, тому що до Дня Святого Валентина він виклав. І, ну, до речі, це не він, по-моєму, перший виклав це фото, бо я його колись бачив. Але ну, всі його захейтили, тому що, знаєш, росіяни, які зараз кажуть, що ми за мір, от позавчора заявив російський тенісіст там. Який входить до, він був першою ракеткою світу, він входить до, по-моєму, десятки зараз найкращих тенісістів світу, Даніїл Медведєв, він заявив, що він за мір. Коли його запитали ваше ставлення, він сказав, що тут думати, я за мір. І от вони типа за мір, но вони для цього нічого не роблять. Тобто вони обдурюють людей просто от на раз. Я за мір і все, я хороший. От те ж саме до цього режисера молодого, нерозумного. Він вважає, що коли він за мір, то він публікує хлопчика і дівчину з двома різними прапорами, і це означає, що він за мір. А це є, звичайно, одним з варіантів дуже підступної пропаганди про те, що якщо ми зараз покладемо зброю, то настане мір. Я не знаю, що думають вони. Вони дуже залежні, вони дуже боягузи великі, вони. Нічого не хочуть пояснювати в своїх коментарях. Все, ми за мир, більше нічого не питайте. Ну, насправді, оця фотографія, ну, оця картина, так, де дівчинка і хлопець з різними прапорами, вона зараз виглядає більше як знущання. Тому що ми знаємо, чим закінчуються Вона ці виглядає війни, як знущання, тому що. скільки загиблих, страшно загиблих. До речі, так, але я тобі хочу сказати, що ми повинні з собою розуміти, що це може бути реальне фото. Реальне фото молодих людей, які реально полюбили один одного, українець і росіянка, чи росіянин українка, це не має значення. Але ну, тому що кохання і інші емоції, вони ірраціональні в деякому сенсі, і вони ну, не можуть бути такими, що ми захейтимо цих молодих людей. Вони люблять один одного, вони з двох різних держав. Але викладати це і говорити про те, що все йде до миру, коли вбиток. Коли агресор продовжує бути на українській землі, коли є окупованим Крим, коли вбито тисячі українських солдат і цивільних, за деякими оцінками, вже спочатку цієї другої великої агресії загинуло 22 тисячі цивільних українців, ні в чому не винних людей, які просто жили на своїй землі, куди прийшов російський окупант. Це виглядає як знущання, це така дуже крайня форма цинізму насправді. Тому що сказати, ти така зла, тому що давай поцілуємось, ну, обнімемось. Ну, маразм, маразм. Я думаю, що це все розуміють. Ну, цього не розуміють ті росіяни, яких ми називаємо хорошими, яким хтось дає візу. Це ж візу треба отримати. Щоб Ну, зняти цей фільм, треба от отримати візу. питання, Щоб чи отримати візу. дійсно без дозволів можна таке знімати? Ну, типу, тому що Ні, не вони кажуть, що можна. Ні. вперше чують про це. Вони відхрестилися повністю від причетності до цієї Ну, події. слухай, офіс президента це люди, які читають соцмережі, як тільки там якийсь зашквар, вони тут же відхрещуються. Я не думаю, що цей режисер напише якесь спростування, що він дійсно з кимось домовлявся, і от у нього є листування, тому що він знає, що після цього він точно більше сюди не в'їде ніколи на цю територію. Він може бути громадянином реально США, навіть не грін-карта, а реальний громадянин, може, у нього дружина американка, ми не знаємо цього. Він може бути мати два громадянства, по-моєму, не заборонено ні в США, ні в Росії подвійне громадянство. Я не хочу бачити жодного росіяна на території України, ну, на 50 років, після того, як останній російський солдат
буде забереться або сам себе, або його заберуть в чорному пакеті з української землі. Взагалі не хочу. Треба, щоб наша екологія повітря очистилася від расизму, росіян і так далі. От, до речі, якщо поговорити про інформаційну війну і от російську пропаганду, вона, до речі, продовжує діяти. Зараз новий виток почався. Я прошу дуже наших глядачів бути пильними, тому що вони взялися імітувати в соцмережах сторінки наших військових. Створюються фейкові аккаунти і сторінки-клони, де вони розміщують фото наших воїнів зі зміненим описом. І там, по суті, буде розповсюджуватися якийсь розпач, недовіра і якісь їхні потрібні їм інтонації або і потрібна їм інформація. От взагалі скажіть, от якщо спостерігати поведінку окупанта і протидію України інформаційній війні Росії, можна казати, що ми вже досягли якогось паритету, чи десь нам все-таки дається навіть їх перегравати? Ну, мені здається, паритет в першу чергу досягнений таким чином, що багато українців зрозуміли, що ніякі російські ресурси дивитися не варто. Слава Богу, багато з них цих ресурсів не відкриваються в Україні, да? Забанені, не всі користуються VPN, не вміють користуватися, не всі VPN безкоштовні, їх там буквально декілька безкоштовних, всі інші за гроші. Тому це, слава Богу, воно трошечки державою відфільтровано. Не тільки держави, люди самі відфільтрували, вони розуміють, що це брехня. Я давно цю штуку відфільтрував. 2014 року для мене не існує російського ніякого інформаційного простору, і нікого з журналістів я на дух не переношу росіян взагалі. Відповідно, тут до мене питання зайве. Я не вірю жодному російському слову, навіть якщо воно сказане гарними росіянами. Треба перевіряти. На жаль, у дуже багатьох українських сімей є достовірна інформація прямо з фронту. Дуже багатьох родичі, знайомі, сусіди воюють. І, в принципі, якщо хочеш переконатися в тому, що нема зради, нема паніки і так далі, просто поспілкуйся, тобі все розкажуть. Тому, да, росіяни з останніх сил пробують все-таки підірвати моральний дух не лише військових, а й тут тилових людей. І тому що люди нетерплячі створіння, вони вважають, що війна повинна була, нас же пам'ятаєш, нас же заспокоював один позашлюбний син Кашпіровського, що за 2-3 тижні все закінчиться. От. І відповідно, от, да, чому так довго, що за зрада, чому, а що ми не можемо, якщо не можемо, то давайте, може, дійсно, у них там ядерна зброя, тактична, не тактична. Я думаю, що немає великого впливу пропаганди російської. Я навіть бачу, що є вплив українських публічних осіб, які несуть, по суті, російські наративи. Чи по дурості, чи за гроші. Хто знає? Хто знає? А от тепер до українських публічних осіб. На жаль, у нас є дуже прикрі приклади. Я зараз хочу трошки про це поговорити, про українців, які себе ведуть недостойно. Я скажу так дуже м'яко. Журналісти виявили, що український режисер Тарас Голубков обманув Міністерство культури, заявив, що хоче виїхати за кордон для того, щоб зняти фільм про війну, а насправді подався до Росії для зйомки кліпу для однієї з рашистських співачок, яка відверто підтримує вбивства українців, підтримує війну і геноцид нашої країни, наших громадян. Скажіть мені, от як ви думаєте, що взагалі, яке покарання має бути для таких людей? Дивись, ця історія не про Міністерство культури, не про те, що у них немає фільтрів і так далі, тому що дуже велика кількість українських артистів виїхали, зібрали купу грошей. Вчора Жадан відзвітував, що він зібрав 55 тисяч доларів за своїми концертами за кордоном. Ну, як його не випускати? Там зараз дуже багато українців. Ці українці хочуть якось допомагати українській армії. Як їм допомагати? Ну, можна присилати на картки, що вони роблять. Наприклад, мені, коли я там збираю донати через PayPal, чи там навіть прямо на українські картки. Ні, ця історія про одного безмозглого хлопчика, якого звати, як ти сказала, Голубков. Голубков, да? Тарас. Все, і більше ні про що. Що з ним робити? А що зробили з Світою Лободою? Що, її розіп'яли, її забули, вони забрали паспорт. Нічого. У держави нема механізмів. Держави нема механізмів позбавити людей, які ведуть антиукраїнську діяльність навіть в Україні,
нічого, крім як випадків, коли їм можна приписати державну зраду. Але не можна приписати державну зраду артисту, який цілується, чи спортсмен, який цілується з росіянами, і артисту, який зняв кліп для москвички, яка чи кого там, росіянки, яка толерує війну Росії проти України. Це ж її проблема, а не його. А він що? Він просто зняв. Ну, тобто у нього нема мізків. Нема мізків, совісті, честі. Ну, таким виховали, мабуть, батьки. Мої діти знають, як би я віднісся до такого. Дивись. Я ж кажу, я якраз не з тих, хто там звинувачує Міністерство оборони. Мій культури. Хоча, я не знаю, що там у нього було написано в документах, які йому дозволили виїхати. Може, там було написано і навіть підкреслено, що він не має права, знімаючи за кордоном те, що він хоче знімати, залучати до роботи акторів, режисерів, там, інший технічний персонал російський. Може, там це і написано, то він порушив. Але якщо є написано і не написано покарання, то це все одно, що не написано. Це значить, що тобі на кордоні прийде Олександр Ткаченко і скаже «ай-яй-яй». Ну, дорослому хлопцю статево дозрілому, здається. Тому, що ти можеш сказати, забули Голубкова, облажався чувак. Вибач за таке грубе слово, але саме це слово до нього підходить. Ну, тут я не буду заперечувати. Тобто, насправді, ми дійсно не можемо запобігти таким чинкам, але все-таки наслідки в них мають бути. Ніяк. Мізки мають бути, це ти така наївна. Я про наслідки кажу. Дівчина в рожевому із країни мрій. Я про наслідки, я не про мізки. Мізки вже як нема, то нема. То вже, на жаль, то тільки поспівчувати. Так, да. Так, але це ще не все. У нас ще є дуже певна категорія шоумайнів, які втомилися від війни. Ось я ще один скандальчик підніму. У нас тут стендап-комік Андрій Щегель, який мав інтерв'ю Романа Скрипіна, відверто зізнався, що втік до Туреччини, бо надто втомлений від війни. Втомився важко йому. От, він чесно? Втік як криса. У мене нема до нього... Цитата. У мене до нього взагалі немає претензій, ти не повіриш. Тому що він сказав правду. Він реально втомився від війни. Він реально розуміє, що його бізнес стендап-коміцтва, стендап-комічний бізнес його нульовий. Він ще може російськомовний стендап-комік, а зараз це взагалі не камільфо в тих місцях, де можна виступати. Не можеш виступати стендап-коміку російськомовному зараз в Лисичанську, правильно? Чи в Сєвєродонецьку, чи в Бахмуті. Там тієї публіки немає. Навіть Херсон не поїде російськомовний зараз виступати, бо можуть захейтити. Хоча в Херсоні теж можна виступати зараз виключно в бомбосховищах, якщо можна. Якщо там дозволяє військова цивільна адміністрація. Він реально заблукав в нинішній ситуації. Я не виключаю, що він після Туреччини поїде жити в Росію. Тому що якщо він російськомовна творча одиниця, він себе в цій країні не знайде. Мені печально тільки те, що для того, щоб людям це зрозуміти, їм потрібна була війна, їм потрібні були поневіряння, їхні власні і їхні співвітчизників. Я не знаю, звідки він, до речі, але якщо він, наприклад, з Харкова, там, з Салтовки, то ще може його і будинок... Західна Україна. Західна Україна? А, тобто він ще може бути і україномовний. Ну, дивись. І він україномовний, пане. Слабка людина зламалася. Це не страшно. Я скажу, це краще, щоб він сказав з Туреччини, ніж щоб він це сказав, сидячи в окопі. Я ж неодноразово чув від військових, так, що люди, які не можуть воювати, вони не повинні воювати. Ну, окей, окрім крайніх ситуацій, коли от, як у нас було в селі на початку війни, коли всі пішли в тероборону, хто навіть зброї не мав і не знає, з якого боку до неї підійти. Але ну, ця людина просто, скоріш за все, допоможе ворогу знищити в деякому сенсі кошовий правий. Над ним можна глузувати скільки завгодно, і йому можна сказати раз і назавжди, ти взагалі ці думки не кажи, тому що ці думки нікому не потрібні. Тому що під час війни Україна, яка захищається, повинен бути інший настрій. І внутрішній настрій. Це можна сказати, обрігатати за столом з пікалевим. Але в ефірі ти цього казати не повинен. Це не чесність, це тупість і ницість для багатьох. Тому ну, цей хлопець, от він такий. Я б його і не впускав до закінчення війни.
А після Хай живе там. Хай бомжує в Туреччині на вокзалах. Що? А після закінчення. Ну, чи мають право такі люди мати український паспорт? От чи вони на нього заслуговують? Та ти розумієш, це дуже складне питання. Дуже складне теоретичне питання. Ну, не треба думати про те, що Україна, яка з 91-го року лише будується, будується керівниками, частина з яких взагалі, тільки прийшовши до президентства, написали книжку, що Україна не Росія, до того це вона бо. Ну, коротше, я про Кучму зараз в даному випадку, да? Нинішня влада мене дуже, я ж її обзивав малоросами, і, в принципі, я не брехав, оцінюючи їхні тодішні дії. Зараз є велике питання, але, ну все-таки, да? Припустимо. Як всій країні було вирости свідомим українцям, якщо ти сам себе на це не налаштовував в дорослому віці, і ти не закінчив українську якусь гарну школу, де треба були знання на виході цієї школи, не треба просто буде протерти штани і потім в кінці отримати атестат. Я не знаю, як можна було всій країні вирости українцям, сидячи на російському контенті, чи там на сватах, розумієш? Ну ніяк, відповідь ніяк. Ігоря, я, напевно, скажу, що можна було, тому що ми бачимо, що ті хлопці, які зараз і дівчата в Збройних силах, на жаль, ми втрачаємо цвіт нашої нації. Я нагадаю знову, що була страшна подія, загинув Дмитро Давінчик Цюбайло, і багато зараз, на жаль, у нас втрат іде по фронту, і це хлопці, які з перших, із 14-го року, і зразу пішли, і захищають нашу країну, дивлячись на страшенні, на важкі удари, вони тримають удар, вони захищають нашу країну. І ось оце непорозуміння, тобто ми бачимо дві такі абсолютно різні, я не знаю, це люди з різних галактик, так? Ну, тобто, абсолютний героїзм, патріотизм і, я не знаю, ницість. От як це може бути? Вони виросли в одній державі. Вони виросли на одних і тих же. Ми всі виросли, так? Ну, от як ми... так? Ні, дивись, це якраз випадок, від якого відкриваєш рота, там, кажеш якихось пару нецензурних слів, і ти розумієш, що такі люди теж живуть серед нас. А це більш ніяк не характеризується. Можна говорити про батьків, ну батьки при чому тут, скільки йому років? Йому вже за 20 тому хлопець, може за 30. Можна говорити про оточення, ну оточення, коли ти свідома людина, ти вже вибираєш собі сам. Можна говорити про те, що тобі 9 років мало, щоб зрозуміти, що іде війна, і в цій війні ти повинен прийняти одну з сторін. Або свою українську, яка тобі природня, бо ти виріс, народився в Україні, або сторону агресора. Але ти тоді повинен зізнатися, що тебе війна не заморила, а ти просто любиш тих, хто вбиває. І ти такий збочений свого роду. Такий людина, яка сама може дуже слабка фізично, тобі подобаються ті, хто сильніші і вбиває. Ну не знаю. Можна описати багато якихось придумати описів даної поведінки. Але насправді ця поведінка, яка називається просто фу, яка гадость. І відповідно я ж кажу: ну от я вважав, що правильним вирішенням цього питання це бомжування цього хлопчика по вокзалам Європи. Може, до нього щось дійшло, я не знаю. Може, він вже працює прекрасно, ми звідки знаємо. Може, українці, які тепер приїдуть військові з фронту, будуть сміятися під його жерти, а він буде аніматором там виступати на Білеку, в Кемері, в готелях Туреччини. Світ незбагнений в даному випадку, і ти нічого. Не кожен може виробити в собі відразу таку, знаєш, правильно. В нашому з тобою розумінні, знову ж таки, про українську позицію. Побачимо, що буде далі, але я думаю, що вже така ціна, яка заплачена нами, вона не може просто нічого, не може так, бути мені, так, що мені не цікаво. До речі, нічого. Знаєш, я не люблю, при всій повазі до і преклонінню перед людьми, які загинули, особливо мені цікаво, як громадянину цікаво, скільки тих хлопців, які пішли з Майдану воювати, скільки їх залишилось героїв. Я не вживав фразу, що йдуть найкращі, тому що цією фразою ми трошки принижуємо героїзм тих, хто зараз там воює. Розумієш, вони не образяться, їм нема коли. Але вже рік ми приносимо жертву цьому російському фашизму агресивному, і виходить найкраще весь час гинуть. Тобто звідси випливає математична така логічна думка, що вони всі найкращі. Всі ті, хто захищають нас і хто загинули від кулі агресора, вони найкращі.
хоч це герой України Дмитро Коцюбайло, шановний і вправний воїн, один з найкращих за ці роки, як сказали всі військове командування, яке з ним мало справу, як з воїном, так і ті невідомі солдати. Мацієвського ми всі дізналися або виклали це відео, так? Слава Україні, це навіки війде цей мем в нашу історію, але ж є багато безіменних, я б не називав, що, знаєш, ідуть краще. Ідуть краще і залишаються краще, які продовжують захищати. От я б так завжди казав. Найкращі, ну, нема серед них найкращих. Серед них всі, хто захищає нас і гине за нас, за те, щоб ми з тобою зараз сиділи, спілкувалися, вони герої. Так, і вічна пам'яті, велика, не знаю, повага, вдячність. Ми маємо пам'ятати їхню жертву, і маємо насправді бути достойними для того, щоб далі жити в цій країні і робити її такою, за якою вони боролися. Це наш обов'язок, напевно, борг. Да, це наш громадянський обов'язок і розказати нашим дітям, онукам. Про них, щоб про них знали, бо знали їхні імена, знали їхні обличчя. Але ти ж розумієш, не до всіх дійде, на жаль. Життя строкате, це 21 століття. Це ти заходиш в інтернет, там все інше, а там інше життя, в тому числі така історія. Так, але, на жаль, у нас ще є неприємні історії. Це ось, наприклад, нещодавний скандал про яйця, закупівлю яєць по 17 гривень, а потім вже, наступна, тільки встигли ніби відхекатися, наступний етап у нас вже яблука по 50, і там, насправді, це ще не всі продукти, які в нас закуповуються по завищенні. І картопля по 22. Кожен. Так, по завищенні золота картопля, по золоченні яблука. У мене питання, ось взагалі, це знову ж таки ми повертаємося до того, що ось з одного боку повний героїзм, да, ось такий якийсь, просто коли ти переклоняєшся перед цими людьми, і ось відверті покидьки, так, які заробляють на війні. Ну, це таке є. Знаєш, це набагато називати речі своїми іменами. Це таке є, це заробляння на війні, на крові. Заробляти на крові на війні. Це набагато гірші проступки, ніж у цього хлопчика, який виїхав в Туреччину, і чесно зізнався, що він слабкий, і його війна вже дістала. Він не може бути там волонтером, воєнним. Ну, просто він хоче десь в лаунж. І це єдиний спосіб його існування, як Homo sapiens. Ця ситуація з Міністерством оборони, вона гірша набагато, а ще її ницість полягає в тому, і ганебність, що вона продовжується і продовжується. І хтось би сказав, що це ІПСО, але журналісти викладають рядки з вартістю тих продуктів, які ти назвала, і ще інших. Я чув таку, ну, може, це слух, і реально ІПСО, що і дізель купляють трошечки по іншим цінам, ніж мали би це робити. Відповідно, ну от я не розумію. От я не розумію. Я знаю, скільки коштує. Я там писав в Фейсбуці, скільки коштувало. Ну окей, не сьогодні. Сьогодні не купляв. Ну десь тиждень тому в Сільпо гарні яблука закарпатські коштували 15 гривень кілограм. Де можна знайти по 51 гривні? Ну, мабуть, можна. Я б ще зрозумів, якби це яблука були на якісь новозеландські. Не знаю, там південноафриканські, австралійські, Австралія навряд чи є експортером яблук. З Латинської Америки яблука раніше з нас заводили в великій кількості. Навіть якщо поможете на два транспортну логістику з Закарпаття через Київ до Бахмута, ну це 30 гривень. Ну, мені це не збагнено. Я вже не кажу про яйця, це просто ганебна штука. До 8 гривень жодна господарка більше не купить яйця в магазині. Ой, картопля теж набагато дешевша. У мене в селі продають по 10 гривень картоплю зараз. 22. Ну, я не знаю. Молода, помита, єгипетська. Це набагато більш ганебна історія. І того заступника міністра оборони, у якого в дивані знайшли гроші. Я не знаю, як цих людей носить світ. Це люди, які знають, що держави можна красти, вони на цьому живуть. Це їхнє покликання. Це люди злочинці, це місце цих людей на Сугундері. Максимальні сроки і навіки забути про те, що такі державні чиновники, чи вони, може, не чиновники, ну, немає, знаєте, службовці були. Але щось мені не дуже подобається реакція Резнікова на все це. Він відкрещується, він каже, я не можу все знати. Це дивна історія. Тоді і президентів не можна критикувати, вони ж не можуть все знати, що відбувається на митниці, наприклад, да? Що відбувається там десь в тих місцях, де крадуть, в судах. Ну, а президент що? Він не може все знати.
Як він може все знати? Це неправильна історія, вона дуже, дуже печальна. Нещодавно я дізнався, наприклад, я, мабуть, наївний хлопчик теж, хоча вже далеко не хлопчик, що у наших напередку немає сухпайків. А може є, але не всіх підрозділах. А я чомусь був впевнений, що сухпайок – це обов'язкова штука для тих, хто воює на самому нулі, тому що там не можна розвести багаття, щоб собі підігріти. Там взагалі можна сидіти в засіці добу-дві. Є багато, мабуть, недоліків, але ці історії, які спливають, мені здається, вони повинні бути тут же викриті, тут же покарано, віддано під слідство, не знаю, яке там слідство, ДБР, суди, прокуратура, тих, хто це зробив, і про це повинно постійно бути там біжучий рядок на сторінці Міністерства оборони. Так само, як про нові надходження зброї від західних партнерів, які нас зараз дуже рятують, і це єдине покликання, єдина надія, що ми виграємо цю війну, якщо нам Захід буде поставляти зброю. Підтримка, от так само з цим, тому що, ну, я б на місці солдатів зневірився, розумієш? Ну як так? Як там? Солдатам привозять продукти, да, я знаю, це свідчення в мене є на передову, але за якими цінами? Ну, це ж дивно. Ми збираємо тут на будь-що для військових, мінімальна сума, яку мені платять 5 гривень, а хтось на одному яблуку заробляє 51 мінус 15. Ну, хорошо, ну, 20 гривень заробляє на одному яблуку. Ну, як? Ну, як? Як цю людину носить земля українська під час війни? Не розумію. Ну, тут, до речі, ось хочу вас запитати, тут така складна ситуація, не можна критикувати. З одного боку так, тому що йде війна і дії влади, там вони мають, ну, максимально ми маємо бути обережними. Тобто дійсно, що працює, що вороже ІПСО, працює ворожа пропаганда, і інформація, вона все-таки має жахливі наслідки, вона може вбивати, ми це вже бачимо, так? Але з другого боку, ця відсутність критики, вона, на жаль, призводить до ось таких страшних, мерзенних, так, ситуацій, коли дійсно для заробляння. Ось я якраз хочу довести, і інцидент був також з прес-конференцією президента, де журналістка 5-го каналу поставила президенту питання, ми отримали якусь таку незрозумілу реакцію. Ось взагалі ваша точка зору, як це прекрасна має бути? Прекрасна журналістка, дякую їй. Дивись, ми не критикуємо Верховного головнокомандуючого, тобто Володимира Олександровича Зеленського, ми не критикуємо пана Залужного і наших там генштаб, да? Тому що це є правильно, тому що насправді з точки зору ведення війни, тому що ми знаємо, що в веденні війни, ну, принаймні військові розбираються на 10 порядків краще, ніж ми з тобою, які не мають бойових досвідів після 2014 року, так точно. Відповідно, це поза критикою, однозначно. Але не може бути поза критикою історія, яку піднімають журналісти, і яка є такою, яку треба піднімати, тому що це те, що бентежить людей, те, що підриває їхню монолітність. Якщо хтось думає, що неоголошення оцих колосальних афер, які хтось проводить, окей, за спиною Резнікова і, може, всіх його заступників, не знаю, з закупівлями продуктів харчування для військових по цінам значно завищеним, в країні, де дефіцитний бюджет, в країні, де зупинено масу виробництв, в країні, де яка живе на фінансовій підтримці донорів західних, це є злочином, помноженим на 2 під час військового стану, і не розкривати цього, це просто злочин теж. Якби журналістів Ніколов, да, його прізвище, це не опублікував, він би був злочинцем. Тому що він знає, що таке коїться, але він чесний хлопець, і він це зробив. Питання про Баканова, яке чомусь дуже здивувало Володимира Олександровича, це для мене був трошки шок, тому що мені здалося, що він вже більш досвідчений президент, ніж на початку своєї каденції, і на яке можна було одним реченням просто твою колегу з 5-го каналу заспокоїти в питанні. Тому що вона просто не могла б уточнювати безконечно такий формат прес-конференції. Але він чомусь зірвався на те, що на що він зірвався. Ну, окей, спишемо на те, що він дуже заморився від війни, йому складно, він під великим тиском. Ну, а як? А що? Він думає, що громадян України не цікавить, де Баканов, якого так ганебно прибрали з очільників СБУ, і який, очевидно, проморгав наступ росіян, якщо не сказати гірше, йому за це не заплатили.
Я вже не кажу про те, що він не мав права приймати цю посаду ніколи, ні за яких обставин, але то вже питання до президента після того, як ми отримаємо перемогу. Я думаю, що воно буде поставлено не тільки політичними, не тільки політичними, ну, це не лише політичне питання, це питання, не знаю, громадянське, якщо хочете. Тому, ні, такі речі потрібно обов'язково розкривати. Якщо, звичайно, це ІПСО, і ніколи опублікував там, і хтось інший, Бігус, я не пам'ятаю, хто ще опублікував ці сторінки з таблички з закупочної фірми якоїсь, вони є фейком, ну скажіть нам, що це фейк, ну, вам що, складно? Ви проводите ревізію, ревізію можна провести за 2 доби. Якби я був Резніковим, я не буду ніколи Резніковим, чи міністром оборони, я б сказав, дивіться, я через 2 доби вам все скажу. Через 2 доби, протягом 2-дібного сидіння безвилазно, тільки в туалет і на чай, мені вся бухгалтерія і вся закупочна ця підрозділ показали би ці всі документи. Я б сказав, дивіться, це правда, це неправда. Крапка. А він робить вигляд, що він зайнятий війною і Рамштайнами. А в нього десятки, сотні тисяч солдат сидять в окопах. І це все читаю. Це взагалі питання не про війну. Це питання про чесність. Це питання про порядність і про мотивацію військових і тилу. І це питання про монолітність нації перед страшною загрозою поглинання країни агресором. І більш ні про що. Ну не доходить. Ну, значить не ту освіту він отримував. Ну, це взагалі трошки дивна позиція менеджера, якого поставили, що він керував такими процесами, не коментувати. Він отримує мої так, гроші. Відверті зашквари. Я йому плачу гроші. Всі, хто зробив, ну я не плачу. Я пенсіонер вже. Але мається на увазі, що він живе за кошти громадян. Відчитайся. Хто тобі сказав, що під час війни ти подачуєш тим тільки президенту? Де таке написано? Може, десь і написано, навряд чи. Але це не чесно. Honesty is the best policy. Чесність – найкраща політика. Людина, яка їздить на Рамштайні, це повинна знати. Як очі наш. Ті, хто так, вірить. Так. Ну, будемо сподіватися, що влада зробить висновки і все-таки буде поводитися да, як, дуже, мінімум, дуже. Як мінімум порядно і чесно, так і пояснювати громадянам, що відбувається, тому що такі речі – це демотивація. Це найменше зло. Я такий наївний громадянин, який вважає, що кожен наступний день влада буде вести себе чесніше і порядніше, ніж попередній, будь-яка влада. Так що я в цьому сенсі невиправний, смійся чи не смійся. Ну, ми будемо старатися бути оптимістами, тому що насправді проблем багато, але хочеться вірити в щось хороше, і ми маємо в це вірити і робити для цього, щоб так і було. Так, ми маємо наші Збройні Сили, які роблять все для того, щоб ми були живі, і вони цього доб'ються, а наше завдання – зробити так, щоб їм було чим воювати, було що їсти, от у них була зброя, і владу контролювати має народ, тому що це наше святе обов'язок, у нас так завжди буде. У нас не буде, як в Росії. Так записано в Конституції, принаймні. Так, так. Що ж, я дуже дякую за розмову вам. Я нагадую, що сьогодні нашим гостем був Ігор Кондратюк, продюсер, телеведучий, мій колега шановний. Дуже рада була вас бачити. От, Навзаю, Марія. Я сподіваюся, що це наступна зустріч вже прийде в нас в гостях, ви зможете завітати. От, і добре. Сподіваюся, що вже будемо говорити про хороші новини, про перемоги і наближення нашої великої перемоги над Росією. Дякую. Слава Україні. Дякую.